Чоловіча колекція Levi's, лот номер 15. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Основа блоку одяг – це будуть джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Розміри в лотах різні. Крім джинс будуть худі, джемпера, світшоти, кардигани, піджаки і так далі. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Джинси всі мають хороший зріст. Джинсовий піджак Levi's. Чорні джинси. Це Beverly Hills. Джинси Levi's. Декілька одиничок буде в лоті від Lee Cooper, британського бренда. Ці брюки – це Lee Cooper. Beverly Hills. Джинси Levi's. Чіноси Назарено Габріелі, Італія. Водолазка Beverly Hills. Джинси Levi's. Джемпер Lee Cooper. Джогери Levi's. Далі це домашні штани, вони по окремій ціні, ціна буде в описі, вони є в кожному лоті. Наступний блок – це верхній одяг, буде 4 одиниці, утеплена джинсова куртка. На верхній одяг буде окрема ціна, ціна буде в описі. Бомбер. Вітровка. Та плащ. Зараз будемо показувати три одиниці. Це джинси з дірками. Якщо не хочете їх, ми можемо забрати саме ці три одиниці з лота. Просто відмінусуємо їх. Друга модель. І третя модель з дірками. Ці три одиниці ми можемо забрати з лоту. Ще один блок – це взуття. Будуть кеди, докерс. Вони будуть по окремій ціні. Блок футболки. Буде 6 одиниць. Вони запаковані по 2 одиниці. Це базові моделі в різних кольорах. Розміри також різні. Ціна буде на них окремо. Останній блок – це нижня білизна. 3 одиниці по окремій ціні. Чоловіча колекція Levi's, лот номер 15, він може бути ваш.